Слава Україні! Ставте лайк, коментар, підтримайте канал Гривнею, деталі в описі до відео. На виставці World Defense Show 2024, що відбулася в Верріді, Саудівська Аравія, китайська компанія представила баражуючий боєприпас asn 301, схожий на іранський шахет. ASN 301 нагадує систему Харпі від компанії Israel Aerospace Industries і має спільні риси з іранським баражуючим боєприпасом шахит 136. Основна функція ASN 301 полягає в проникненні в повітряний простір противника, очікуючи виявлення радіолокаційного сигналу, після чого він наводиться на ціль і наносить високоточний удар. Ця можливість робить його потужним інструментом для нейтралізації радіолокаційних систем оборони. Бойова частина ЕСН 301 містить сім тисяч осколків та оснащена неконтактним лазерним підривником з дальністю ураження 20 метрів. Його параметри включають високу максимальну швидкість 220 км за годину порівняно з 180 км за годину у харпи, хоча його дальність польоту 288 км менша в порівнянні з 500 км в харпи. Автономність ЕСН 301 складає 4 години. Система самонаведення asn 301 здатна ідентифікувати цілі в радіусі 25 км кілометрів і уражати до восьми заздалегідь визначених об'єктів. Презентація asn 301 відбулася в час, коли розробка баражуючих боєприпасів стала важливим аспектом у сучасних стратегіях ведення війни. Ці дрони камікадзе пропонують унікальне поєднання можливостей традиційних ракет і безпілотних літальних апаратів.